Україна жодної хвилини не сумнівається у собі, у своєму майбутньому, у своїй перемозі. Нам треба пройти ще великий шлях, щоб звільнити всю нашу територію від рашистської нечисті. Але в тому, що це буде, немає жодних сумнівів. Кременчуцькі новини в ефірі, ми розпочинаємо. У Кременчуці проводять ремонтні роботи укриттів у підвальних приміщеннях навчальних закладів. По закінченню робіт чекати відбою тривоги тут зможуть безпечно і з комфортом і школярі, і мешканці Кременчука. Детально – далі. Відремонтована підлога, стеля та стіни, а також капітальний ремонт санітарних кімнат. Ось так виглядало це укриття в одному із навчальних закладів раніше. А ось так вже після ремонту. У місті триває комплексний ремонт укриттів у підвальних приміщеннях кременчуцьких навчальних закладів. Були зроблені упереджувальні роботи в основному приміщенні, було пониження рівень підлоги зроблений, зроблена була бетонна підлога, були зроблені оздоблювання роботи стін, стелі, санвузли з сучасною каналізаційною установкою «Сололіфт». Ці приміщення необхідні не лише як укриття для школярів, які повернуться до офлайн-навчання, коли дозволить безпекова ситуація. Це також обладнане місце, де зможуть знаходитися під час тривоги кременчужани. Ми робимо їх для того, щоб мешканці мікрорайонів мали можливість скористатися ними в разі потреби. Поставлено завдання розширити площу найпростішого сховища вдвічі. Ми задіємо ще один підвальний поверх, фактично, для того, щоб розмістити там дітей в разі потреби. Наразі ремонтні роботи ще тривають. Згідно вимогам, будівельники працюють, щоб забезпечити ці найпростіші укриття електроживленням, освітленням, системами водопроводу та каналізації. Задля безпеки і комфорту кременчужан під час можливих повторних обстрілів Кременчука рашистами. Антон Воробйов, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Світом шириться новий штам коронавірусу. Він став домінуючим штамом у Сполучених Штатах Америки усього лише за кілька тижнів та може призвести до нової хвилі пандемії. Новий штам COVID вже зафіксували у 29 країнах світу. З 1 січня 2023 року в силу вступили нові законодавчі зміни, що стосуються пенсійних виплат та виходу на пенсію. Про те, що саме змінилось та чи очікувати українцям зростання пенсії, дізнавались наші журналісти. Навіть у ці надскладні часи для нашої країни держава продовжує піклуватися про найменш захищені верстви населення. Пенсії та соціальні виплати продовжують надходити на рахунки українців, а з грудня минулого року ще й у більшому розмірі. Директор Кременчуцького об'єднаного управління Пенсійного фонду України Роман Реп'єв розповів про розміри пенсії станом на сьогодні. Мінімальна пенсія останній раз змінилась з 1 грудня минулого року. Вона збільшилась з 2027 гривень до 2093 гривні. Відповідно, і максимальна пенсія складає це 10 мінімальних пенсій. Була 20 270 гривень, зараз складає 20 930 гривень максимальна сума пенсії. Індексація пенсії у 2023 році планується, проте її зазвичай проводять з 1 березня. Міністерка соціальної політики Оксана Жолнович в ефірі телемарафону «Єдині новини» розповіла про збільшення розміру пенсії і про індексацію виплат у 2023 році. Так, ми плануємо індексацію пенсії, усіх пенсій для наших пенсіонерів на індекс інфляції у 2023 році. Також в грудні місяці було піднято прожитковий мінімум на 5%. І, власне, вже з цим оновленим збільшеним розміром пенсіонери впродовж наступного року також отримуватимуть свою пенсію. Особливо ті, в яких невисокі пенсії, на їх розмір це вплинуло. З 1 січня набрали чинності нові законодавчі зміни, що стосуються виходу громадян на пенсію. Вкотре підвищили вимоги до страхового стажу. Якщо в минулому році вони складали 29 років страхового стажу, то в цьому році вони підвищуються вже до 30 років. І кожний рік
вимоги до страхового стажу підвищуються на один рік, поки не досягнуть загально встановленого 35 років. В цьому році буде більше таких людей, які не відповідатимуть таким вимогам, оскільки багато хто працював без сплати страхових внесків, а як відомо, такі періоди до страхового стажу не зараховуються. Трапляються випадки, коли до виходу на пенсію не вистачає кількох місяців стажу, і в такому разі українці мають змогу придбати його. Та є вірогідність, що при покупці стажу розмір вашої майбутньої пенсії може бути мінімальним. Тому варто прорахувати, чи доцільно це робити. Люди можуть докупити страховий стаж за попередні періоди. Він розраховується як добуток мінімальної заробітної плати на 22%. І якщо це здійснюється доплата за попередній період, то застосовується коефіцієнт 2. Тобто людина вдвічі більше платить за те, щоб набути страховий стаж. Ну, якщо на сьогоднішній день 6700 гривень мінімальна заробітна плата, то 22% – це майже 4 тисячі гривень, щоб докупити один місяць страхового стажу. Загалом ситуація у пенсійному фонді попри війну залишається стабільною. Громадяни отримуватимуть виплати і далі, попри всі труднощі. Дар'я Кимець, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. Ветеранам війни надаватимуть грошову допомогу у розмірі 4 тисячі гривень. Таку постанову прийняв Кабінет міністрів України. Проєкт будуть реалізовувати Міністерство ветеранів спільно з Товариством Червоного Хреста України. Кременчуцькі дзюдоїсти доправили гуманітарну допомогу до одного з сіл Херсонської області. Чим допомогли селянам Херсонщини та про благодійний спорт – дивіться далі. Днями спортсмени СК «Кремендзюдо» привезли гуманітарну допомогу у вигляді продуктів харчування, засобів гігієни та теплих ковдр до села Розлив Херсонської області. Дзюдо більше, ніж спорт. Він об'єднує не тільки в масштабі спорту на татамі, а об'єднує нас загалом і по всьому світу. Тому ми допомагаємо нашим друзям з Херсону, ми з ними товаришуємо вже більше 10 років. Для місцевих мешканців допомога від кременчуцьких спортсменів була цінною та важливою, адже село знаходиться безпосередньо на першій лінії зіткнення. Вони були дуже задоволені, всі казали дякую, і ми кажемо їм дякую, що вони змогли вистояти ці складні 9 місяців їхнього життя. Допомогу самотужки збирали тренери, вихованці спортивного клубу та їхні батьки. Там дуже складно, майже нічого не працює, люди були більше 9 місяців в окупації. Тому ми вирішили запустити таку ініціативу, збирали продукти різноманітні, батьки спортсменів їх зносили до нашого залу. Також ми відкрили картку банку, монобанку для збору коштів. На ці кошти ми закупили також багато консервів, крупів. На своєму мікроавтобусі ми це все загрузили. На місці наші дії координували президент міської федерації дзюдо Віталій Савченко, а також президент обласної федерації Херсонської області Іван Литвиненко. Спортсмени дякують усім, хто підтримав ініціативу, адже тільки об'єднавшись, ми переможемо. Дякуємо всім, хто долучився до збору коштів і продуктів для відвойованих територій. Це не тільки мої слова, але й слова жителів даного села. Анна Литвин, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. Наразі творчість допомагає українцям впоратись з усіма жахливими подіями в Україні. Наприкінці 2022 року аматорський вокальний гурт «Крила» Кременчуцького льотного коледжу отримав звання «Народний» за свої творчі здобутки. Детальніше про колектив дивіться у наступному сюжеті. Твоя доля світла, то болина, наче пісня журавлина.
Попри війну, в Україні плекають створчість. Аматорський вокальний гурт «Крила» Кременчуцького льотного коледжу не просто чекає на завершення війни, а своєю творчістю запалює вогонь у серцях українців, тим самим наближає нашу перемогу. Під сиренами, під розривами снарядів, під пусками ППО, в бомбосховищі діти йдуть з дому для того, щоб співати українську пісню і нести нашу культуру. І попри все, і не дивлячись ні на що погане, я вважаю, що кожен повинен на сьогоднішній день тримати свій фронт. За півтора роки існування вокальний колектив брав участь у багатьох конкурсах та фестивалях, отримав чимало нагород та винагороду за свою наполегливу роботу. 22 грудня аматорський вокальний гурт «Крила» визнали народним. Це найвище досягнення самодіяльних колективів, найвище досягнення. Тому в мене просто немає слів, я пишаюся своїми дітьми, я пишаюся нашим колективом. Ви знаєте, мабуть, цього б не було, якби не наше керівництво. Дійсно, наш директор льотного коледжу Руслан Петрович Яковлєв, він завжди допомагає, він завжди йде на зустріч. Найперший виступ – нагорода, отримані емоції, назавжди залишиться у пам'яті учасників гурту. Адже це нагадування, з чого розпочався їхній творчий шлях як одного гурту і дає мотивацію працювати надалі. Це була наша перша нагорода, такий старт, початок. Ми його дуже запам'ятали. Тоді це було дуже неочікувано, як для мене. Всі були неймовірно раді, тому що як це був такий як поштовх. Далі щось робити. І ми ось далі так і продовжили робити. Далі пішли вже інші конкурси, все інші. Але ось ця нагорода, вона так і висить у нас на стіні, і ми завжди на неї дивимося, як от з цього ми починали. І це дуже приємно згадувати. Народний аматорський вокальний гурт «Крила» неодноразово брав участь у місцевих фестивалях – всеукраїнських та міжнародних. Учасники гурту з радістю згадують той день, коли отримали перший гран-прі за участь у міжнародному фестивалі «Таланти України». Нашу першу найвищу нагороду з усіх фестивалів – це був фестиваль, міжнародний фестиваль «Таланти України», нагорода гран-прі. Я пам'ятаю той день, коли прийшла посилка. Ми розпакували її, та там був кубок гран-прі. Ми дуже всі були раді, що отримали таку перемогу, перемогу в першу чергу для нас. Це неймовірно, що звичайні студенти, звичайні курсанти льотного коледжу, які вчаться на пілотів, вчаться на менеджерів, отримали гран-прі з вокального мистецтва. Ще однією з найвагоміших перемог, на думку артистів, було завоювання гран-прі на конкурсі «Діти України за мир». Нагороду учасники гурту отримали за пісню «І буде мир», яку написала їхня творча керівниця Тетяна Булат. До пісні зняли кліп. Пісня, яку ми представляли, та кліп, вона була написана на початку війни, коли всі ми потребували якоїсь моральної та культурної підтримки. Я, наприклад, знаходився взагалі не в Кременчуці, на заході України, і коли мене знімали на фоні однотонної стіни, для того, щоб потім це все на хромакеї додати до кліпу. І це вказує на нашу незламність, на нашу силу, і те, що світ визначає нашу непереможність, це дуже приємно, що вони таким чином нас підтримують. Що ми один народ, українська у нас кров. Ми є народ, українська у нас кров. Марія Бардаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. Святкові вечорниці у світлі радості Різдва відбулись у Кременчуцькій бібліотеці на Молодіжному. Усі глядачі поринули в чарівну, казкову атмосферу і насолодились яскравою виставою. Як пройшов захід та які були розваги – дивіться далі. Як такі черевички відшукаєш, тебе щиро покохаю. Ой, де шукати черевички? Їй Богу не знаю. Піду хіба що правди у чорта спитаю. Усім відома книга Миколи Гоголя «Вечори на хуторі біля Диканьки» є символом українського Різдва. 5 січня у філії номер 1 Кременчуцької міської публічної бібліотеки відбулись справжнісінькі вечорниці з танцями, ворожінням і колядками. А ще гості бібліотеки насолодились казковим театралізованим дійством і перенеслись у невелике українське село під зимовим зоряним небом у різдвяну ніч. Оскільки це наша сучасна версія гоголівської
славозвісної «Ночі перед Різдвом» із циклу «Вечора на хуторі поблизу Диканьки» я граю дві ролі – великолепну Солоху в першій частині, і в другій частині я граю матушку-імператрицю, до якої Вакула літав по черевички. Всі новорічні свята, і треба було щось робити вдома, я робила собі сукню, робила собі перуку і готувала також образ мого чудового партнера Ігоря Герасименка, який виконав такого закоханого дяка. Дуже з дитинства хочу ворожити і бути чарівницею. З дитинства. І тут мені предлагають таку роль куми. Думаю, що ж заходити оце дійство, кума, і що вона оце буде робити? А я собі придумала, думаю, ну-ка стану я мальфаркою, це ж моя мрія. Ось я і намальфарила, я вам скажу. Ворожила і тут, і там. І що саме головне, виходить до людей усе тільки позитивне і найкраще. Серед глядачів вистави було багато літніх людей, які, як ніхто, зберегли у своїй пам'яті народні звичаї і обряди. Я переселенка із Харківської області. Оце ж у бібліотеку записалася, саме дєство я. Ну, дуже я подивилася на вишиті рушники, на оцю всю обстановку. Ну, як я була вдома. У нас усі оці традиції. Я дуже-дуже довольна. Спасіба за ту працю, за те, що вони, як сказать, ну, не забувають все хороше, все добре, правила, обряди. Тобто вони дуже і дуже велику проводять роботу. Український колорит чарує своїми щирими піснями, народним гумором, етнічним вбранням і різдвяними традиціями. Наша культура – це те, що вирізняє нас серед інших націй. Я вважаю, що надзвичайно важливо доносити до людей і до діток особливо наші традиції українські, звичаї, відроджувати це все, примножувати. От я дуже радію, що мені дісталася роль Оксани. Радію, що справилася з цією роллю. От і бажаю всім мирного року і вітаю з Різдвяними святами. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. Коли хтось воює із цілим народом, він не має шансів. Для нас це саме народна війна. А народи нездоланні, і якщо є такі друзі, як українців, перемога стає неминучою. Слава Україні!